Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – небезпека грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Станом на 30 січня 23 школи Миколаєва закриті на карантин. Як повідомляє сайт Міністерства охорони здоров'я України, епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ станом на 26 січня вже був перевищений. Хоча у Миколаївській області епідемії немає. Як убезпечитись від грипу та ГРВІ? За яких симптомів необхідно звертатись до лікаря? Які різновиди вірусів найбільш небезпечні? Сьогодні дізнаємось у нашого гостя в студії. Заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Віктор Фаюк. Віктор Володимирович, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добре. Кореспонденти зі служби новин побували в навчальних закладах, де введено карантин. Пропонуємо їх відеоматеріал. Денис Ярованко навчається у 7 класі загальноосвітньої школи номер 61, в якій відсьогодні призупинили навчальний процес через захворювання з грипу та ГРВІ у дітей. Учень прийшов до школи, аби отримати домашнє завдання. Денис Ярованко говорить, в його класі навчається 29 дітей, вчора було відсутні 8. Сам хлопець не хворіє. Це погано, тому що діти хворіють, і ми не ходимо до школи, і не отримуємо знань. Треба згуртовуватись, щоб не хворіти і бути здоровим. Тетяна Коганова – учителька початкових класів. Жінка говорить, в її 3-му Б 28 січня було відсутні 8 з 23 дітей. Протягом останнього тижня в нас збільшилась кількість відсутніх дітей, тому за повідомленнями батьків було проінформовано мене, що діти хворіють. Це ОРВІ, грип. Тобто вчора в мене не було вже 8 дітей. Сьогодні вже, коли я спілкувалася з батьками, ми через групу спілкувалися з батьками, то вже 12 дітей. Ну, на сьогодні вже хворіють. Медична сестра загальноосвітньої школи номер 61 Катерина Мусійчук говорить, протягом останніх кількох днів до неї по допомогу звернулось 5 учнів з головним болем, запамороченням, нудотою. Директор школи Володимир Шепілов говорить, найближчого понеділка вчителі розмовлятимуть з батьками стосовно стану здоров'я учнів, щоб зрозуміти, коли відновлювати освітній процес. У нас 391 учень, захворіло 95 людей за вчорашній день. До цього двічі ми вивчали момент завчора, позавчора, поступово це число зростало, і ось наприкінці вийшли на 25% учнів, які хворіють. У нас за поріг вийшли 20%, це 11 класів з 16. 5 класів у нас на сьогоднішній день ще якось терпимо. У спеціалізованій середній загальноосвітній школі номер 22 міста Миколаєва 29 січня тривав освітній процес. 30 січня у навчальному закладі він призупиниться через захворюваність у дітей на грип та ГРВІ. Олександр Давиденко навчається в 11 класі. Дівчина говорить, в її класі навчається 26 учнів. Сьогодні на заняття прийшло 6. Я знаю, багато людей просто вже декілька днів хворі вдома. Декілька учнів сьогодні просто полишили школу лише за станом здоров'я, їм стало погано. Тому так, от такі справи. Вчителька української мови та літератури 11 класів школи номер 22 Олександр Казанжи каже, у понеділок ситуація була ще нормальною, але за останні два дні відвідування погіршилося. На заняттях 50% учнів з 11 В-класу. Проводжу роботу з батьками. Прошу, щоб дітей не відпускали до школи, якщо вони хворі або погано себе почувають. Тому, в принципі, батьки прислухаються і ситуація така, як з учнями проводимо роботу. На класній годині вчора говорили з ними про те, що треба перше дотримуватися різних засобів гігієни, мити руки в першу чергу, не купляти, намагатися не відвідувати зараз у цих місць, де накопичення людей велике, тому що це теж сприяє поширенню інфекції. Ну, вони, в принципі, поставлені до відома, що треба бути обережними сьогодні. Позавчора у мене було 37 чоловік. Позавчора у мене було 37 чоловік, вчора було 22 людини, сьогодні 17 осіб. Я просто це контролюю і беру собі на замітку. Сьогодні, наприклад, зверталися діти з симптомами грипу. Ось такі пішли скарги на головні болі, температуру, ніс мокрий. Директор спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 22 Петро Богун каже, через відсутність такої кількості дітей вирішили призупинити навчальний процес. Понеділок було 19%, було кількість дітей була відсутня, а в школі навчається майже 1500 учнів. У вівторок, уже вчора, у нас було 23%,
Але ми не ставили питання вчора про призупинення навчального процесу, тому що така погода була, дощ був, ми думали, що це пов'язано саме з такою погодою. І вже сьогодні, коли ми на першому уроці зробили моніторинг, і вже була кількість дітей, які прийшли в школу, і з першого року ми вже відпускали їх, бо їм було погано, у них була температура, то ми прорахували, сьогодні фактично біля 30% відсутніх дітей, а це майже 400 учнів по школі. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко телефоном сказала, за 30 січня 2020 року у Миколаєві призупиниться освітній процес у школах номер 29, 49, 11, 32, 20, спеціалізованій школі номер 22, гімназії номер 41, юридичному ліцеї, муніципальному колегіуму. Надалі триватиме карантин у школах номер 24, 61, гімназії номер 2 та спеціалізованій школі мистецтв і прикладних ремесел Академії дитячої творчості. У школі номер 1 імені Олега Ольжича відновиться освітній процес з 30 січня. Це тема дня. Небезпека грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій – тема нашого сьогоднішнього ефіру. Вітер Володимирович, будь ласка, на сьогоднішній день скільки шкіл закрито в Миколаєві на карантин? На сьогоднішній день закрито за повідомленням начальника управління освіти Ганни Володимирівни, що сьогодні додали ще 11 шкіл. Тобто десь біля 32-33 шкіл по місту Миколаєву на сьогоднішній день знаходяться на карантині. І будуть цей карантин продовжувати. Можливо, деякі школи, в яких вже закінчиться карантин, вони розпочнуть з наступного тижня вже навчальний процес. А скажіть, будь ласка, карантин, наскільки це дієвий захист від грипу і гострих респіраторних захворювань? Карантин – це така форма, яка собою… Це ж, Що він передбачає, карантин? Карантин передбачає собою розмежування потоків. Потоків людей для того, щоб вони як можна більше одні потоки з іншими не спілкувались, не пересікались. Тобто не було контакту між хворим і здоровими дітьми, наприклад, або дорослими пацієнтами, людьми, які можуть при великому скупченні людей часто стикатися. І, як відомо, ГРВІ і грип – це вірусна висококонтагіозна інфекція, яка передається повітряно-крапельним шляхом. Тому карантин передбачає собою те, щоб люди як можна менше контактували між собою. Це характерно для дітей, для таких контингентів, як школи, дитячі садки, де діти знаходяться в одному класі, де вони сидять за одною партою, за одним столом, спілкуються, і це є великою можливістю, що ті ще, хто не захворів, може захворіти на вірусну інфекцію. А щодо дитячих садків, вони теж закриті? Ні, на сьогоднішній день інформації про те, що закриваються дитячі садки, немає. Але якщо в навчальних закладах, в тому числі і в дитячих садках, школах, більше 20% дітей буде відсутнім, тоді накладується карантин. Карантин накладується управлінням освіти. Чи проводяться в Миколаєві, крім карантину, ще профілактичні заходи? І які? Да, профілактичні заходи завжди проводяться, тому як ГРВІ і грип – це вірусна інфекція, яка характерна сезонністю. Тобто і на початку сезону, а це осінньо-зимній період або зимньо-весняний період, тому на цей період ми пропонуємо жителям міста, включаючи і дітей, перше, що можна займатися профілактикою – це вакцинація.
Вакцина була... Це дієвий спосіб вакцинації? Саме дієвий і найперший спосіб – це вакцинація. А багато людей побоюються робити вакцинацію. Чому, як ви вважаєте? Ну, це їх, мабуть, недосвідченість, неінформованість про те, що легше привитися, як потім лікуватися. Тому що імунітет, який виробляється у людини після того, як вона отримала прививку, це всього 7-14 днів. І вероятності того, що ця людина захворіє, значно менше. Значно менше, якщо навіть буде достигнути такий відсоток, як 90, 95, 98 від тих, хто отримав прививку, то це дуже добрий результат. А де можна зробити щеплення від грипу та ГРВІ? Щеплення від грипу та ГРВІ можна зробити в наших лікувальних закладах, в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, лікаря-терапевта або лікаря-педіатра, сказати, що хочу привитися від, або якщо лікар сам порекомендує привитись від вірусних інфекцій, як від грипу, так і ГРВІ. І потім можна придбати вакцину в аптечних закладах. Вакцина була в достатній кількості і зараз наявна вакцина. Потім зберігається холодовий ланцюг, передається ця вакцина в спеціальній упаковці до кабінету щеплень у центрі первинної медико-санітарної допомоги або в сімейній амбулаторії, а в нас у всіх сімейних амбулаторіях є щеплювальні кабінети, і там прививається людина. Є всі можливості і все необхідне для того, щоб її провести. А чи можете ви сказати, Віктор Володимирович, скільки коштує щеплення від грипу? Вакцина, скільки вона коштує? Можна це питання, тобто, я не готовий просто сказати. Була 300-400, на сьогоднішній день я не знаю сказати, люди підуть, а там буде інша ціна. Добре. А який сьогодні рівень захворюваності на грип та ГРВІ у Миколаєві? В Україні на сьогоднішній день в багатьох областях перевищений епідемічний поріг. Перевищений найбільше він у західних і в центральних областях. Перевищення в Україні в цілому перевищує підпоріг на 1,6%. В місті Миколаєві абсолютно спокійна епідемічна ситуація. Нічим вона не відрізняється від попередніх 3-5 років. На сьогоднішній день ми ще не досягли епідемічного порогу на 28,2%. Тобто, якщо узагальнити, то нам іще треба 30%, щоб ми досягли епідемічного порогу, щоб сказали, що в місті Миколаєві є епідемія. Епідемії нема. Але захворюваність на грип та РВІ зростає. Ми бачимо це по дитячих садках, ми це бачимо по дорослому населенню, яке звертається до наших лікувальних закладів. Тому підйом захворюваності є. Але це не епідемія, це не критично, ми не досягли навіть порогу. Ну, слава Богу. А як розраховується епідемічний поріг? Епідемічний поріг розраховується Миколаївським обласним лабораторним центром МОЗ України. Існує певна, береться інформація за 3 або за 5 років, є формула спеціальна, і згідно цієї формули розраховується епідемічний поріг. Це над цим працюють фахівці, які мають санітарну освіту, відповідну освіту. Вони розраховують і надають цю інформацію до управління охорони здоров'я. Ми інформуємо наші лікувальні заклади, інформуємо населення, працюємо з населенням. Таким Віктор Володимирович, а скажіть, будь ласка, чи можна убезпечити себе та своїх дітей від грипу та ГРВІ? І якщо можна, то як? Ну, я вже казав, повторюю знову, що самим дієвим є це щеплення. Так, це зрозуміло. Ну, і крім всього, це підвищення імунітету. Найбільш вразливі... Давайте зупинимось трошки більше на цьому. Підвищення імунітету. А наскільки сьогодні імунітет підвищений у наших дітей, наприклад?
Ну, імунітет можна підвищити декількома шляхами. Будь ласка. Це, по-перше, харчування дітей. Якщо діти споживають фрукти, споживають харчові продукти, які содержать багато вітаміна С, наприклад, це можуть бути і лимони, де найбільша кількість є вітаміну С, це можуть бути інші харчові продукти, які дитина повинна употребляти в харчуванні в своєму. Не забувати про те, що є цибуля, є часник, є інші харчові продукти, які рекомендують всім діткам, дорослим. Тобто старі бабусіні рецепти, вони і сьогодні актуальні? І сьогодні актуальні, і дієві, тому що є деякі фітопрепарати, тобто це і рослинні препарати, завдяки яких їх вживання в їжу повишається і імунітет, і захисні можливості організму людини. А якщо дитина, наприклад, перебуває у великому натовпі людей, чи це може сприяти тому, що вона захворіє на грип та ГРВІ? Якщо там є хворі, то вірогідність є в тому, що вона захворіє. Якщо там буде невелика кількість людей, які можуть передавати цю інфекцію, то шанси невеликі. А скажіть, будь ласка, наскільки імунітет важливий для того, щоб швидко вилікуватися від грипу та ГРВІ? Чим вищий імунітет у людини, тим її захисні можливості стають більші. І навіть якщо людина захворіє на ГРВІ або на грип, вона її може перенести в дуже легкій формі, яка буде проявлятися, наприклад, тою ж самою нежиттям там, і короткочасним підйомом температури одного дня, а на слідуючий день її вже немає. Тобто в легкій формі. Тому якщо привитись і правильно харчуватись, вести здоровий спосіб життя, є такі ще методи, як закалювання, тобто обливання водою, але про це треба окрему тему. Тому що якщо цим бути непідготовленим так, як потрібно, і занирнути то краще, у холодну ванну. Да, то краще цим не займатись. Для цього потрібно контактувати із своїм сімейним лікарем, педіатром, терапевтом, який пацієнту може розказати, як правильно користуватись. Тому що якщо неправильно цим методом закалювання користуватись, можна отримати обратний ефект. Тобто ще зробити їх гірше. Медики нагадують, що не стільки страшний грип, як його наслідки. Чому, Віктор Володимирович? Це дійсно так. Якщо вчасно профілактувати дане захворювання, а навіть якщо людина і захворіла на дане захворювання, але вона не займалась самолікуванням, звернулась вчасно до лікаря. А що значить самолікування? Багато наших пацієнтів, які почувають себе не дуже добре, звертаються, не звертаються нікуди. Звертаються один до одного. Або один до одного, да, або просто знаходяться вдома, не приймають ніяких ліків, нічого і чекають на те, що стане краще. А краще може і не стати. Тоді хвороба переходить в більш важкий стан, може і навіть закінчитись тим, що пацієнт може попасти до стаціонару. Тобто наслідки можуть бути дуже важкими. Так? Може запалення легень, запалення бронхів. Багато ускладнень, різні можуть бути ускладнення від грипу. Грип – це не такі, або ГРВІ, не таке, як кажуть в народі, дуже просте захворювання, яким можна легко його перенести і не мати ніяких захворювань. Це можуть бути і ускладнення зі сторони органів слуху. Тобто будь-що. Будь-що. Ми не знаємо. Буває так, що інфекція проходить дуже легко,
в легкій формі, а буває, якщо неправильно лікувати або невчасно звертатись до лікаря, то це може закінчитися, я ж кажу, стаціонаром. Як правило, в 99,9% такі пацієнти виздоравлюють, але легше ж все-таки і менш затратно займатися профілактикою, аніж лікувати потім хворобу, бо це і затратно фінансово, і на організм дуже велика нагрузка. Навантаження. А скажіть, будь ласка, з яких симптомів необхідно звертатись до лікаря в першу чергу? В першу чергу, чим проявляється грип та ГРВІ, це тим, що починається слабкість, потім може підвищуватись температура, появитися біль у м'язах, біль в суставах, нежить, кашель. Сухий кашель, може бути кашель навіть вологий. І от коли вже появляються такі симптоми, як кашель, температура, яка на протязі кількох діб, навіть одної, другої доби не проходить, не збивається. Висока температура? Високими, да, може бути висока температура. Не збивається така температура, тому треба звертатися до лікаря, до свого сімейного лікаря, педіатра або лікаря-терапевта. Якщо надзвичайно висока температура і вона не збивається, тоді треба визивати швидку допомогу. Ну, там вже буде такий пацієнт оглянутий медичним працівником і вирішено далі, якщо можна це лікувати вдома, значить буде лікувати вдома, якщо ні, госпіталізується до стаціонару. А в чому різниця симптомів і протикання хвороби у дітей і дорослих? Є різниця? Є різниця, тому що діти більш уразливі, як дорослі. Наприклад, працездатне населення і люди молодого віку, у них захисні особливості організму значно вищі, як у дітей. Діти, особливо до 5-річного віку, вони надзвичайно вразливі, тому що вони ростуть, розвиваються, але їхня імунна система і захисні можливості організму не є настільки високими, щоб захиститись від такої інфекції. І вразлива ще категорія – це люди старшого віку або люди населення, яке хворіє хронічними захворюваннями, тяжкими хронічними захворюваннями, і цукровим діабетом, і серцево-судинними захворюваннями, і захворюваннями легень. І так далі. Це ті захворювання, які способствують до того, щоб такі люди переносили значно тяжче ці захворювання, такі як грип та ГРВІ. Віктор Володимирович, скажіть, будь ласка, які різновиди вірусів найбільш небезпечні сьогодні? На сьогодні циркулює вірус типу А і Б. Це віруси, які, скажімо, менш небезпечні. На сьогодні в Україні не зареєстровано таких вірусів, як H1N1, це і свинячий грип, якщо пам'ятаєте, це був 2009-2010 рік. Інші різновидності цих штамів, вони є більш небезпечні. Але на сьогоднішній день вони в Україні реєструються, можливо, в інших областях, а в нашій області і в місті цього немає, тому якби такого переживання немає. Сьогодні у багатьох на вустах коронавірус, що шириться у Китаї. Чи можна сказати, що і для нас він небезпечний? Коронавірус, який на сьогоднішній день поширюється з Китаю, але він на сьогоднішній день по інформації МОЗ із засобів масової інформації, він вже реєструється і в інших країнах Європи, в тому числі є в Німеччині, є в Кореї, ну це вже не Європа, є в Німеччині, в Кореї, Фінляндії, Росії, це Білорусі, це ті країни, які близько знаходяться до України. А в нашій країні? В нашій країні таких випадків на сьогоднішній день, по інформації ті, яка є, не зареєстровано. Тому є відповідні захисні
міри, які приймаються Міністерством охорони здоров'я в тому числі, тому що сполучення із Китаєм – це тільки авіалінії, але є предостережні міри такі, які приймаються і в іншому напрямку для того, щоб ця інфекція не попала на територію України. Тобто привідів для хвилювання щодо коронавірусу поки що немає? Поки що немає. Ну що ж, Віктор Володимирович, на цій оптимістичній ноті давайте завершимо наш ефір, адже часу вже немає. Спасибі, що ви сьогодні прийшли до нас в студію. Дякую. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.